Літо. Спека. Де у Тернополі можна попити води, якщо у гаманці закінчилися гроші, а у пляшці вода? Ми вирішуємо попросити води у найближчій аптеці. Кулера з водою тут немає. Доброго дня. Якщо чи є у вас попити води для людини, яка прийшла, от немає за що купити? На стаканчик йому даємо водичку. А можете нам дати? Минає 2 хвилини і зрештою нам виносять воду. Напитись води просимось у кіоску з напоями. А можна вас попити звичайної водички, будь ласка? Без льоду. Дуже дякую вам. Навіть скляночку нам дали з собою. Далі просимо воду у найближчому кафе. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна вас попити водички звичайної? Звичайно. Тут нам до води пропонують ще й лимон. Офіціантка виносить на вулицю пляшку з водою та склянки. Тут пригостили водою навіть усю знімальну групу. У своїх пошуках ми вирішуємо зайти туди, де про питєву воду точно знають – Тернопільводоканал. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, де у Тернополі можна попити чистої питєвої води, де взагалі знайти її і якої якості ця вода? На даний час у місті Тернополі працює 2 бювети. Це є як джерело альтернативної води. Наше місто Тернополі є одне з небагатьох міст, яке використовує в центральному водопостачанні, використовує свердло, підземні артезіанські свердловини. Тут нам розповіли, за якими адресами є міські бювети, тож ми вирушаємо до одного з них. І за водою тут черга. Часто берете тут воду? Майже кожен день. Я тут проживаю і постійно ходжу, це нормальна вода, хоч можна пити. Від центру Тернополя до бювету з водою на бульварі Данила Галицького трохи більше 3 кілометрів. Отож, ми з'ясували, що у Тернополі є де набрати та напитись води, якщо вас мучить спрага.